Сьогодні у рубриці «Волохаті і не дуже» ми познайомимося з ось такими песиками. Чау-чау! Давай лапу. Давай лапку. Давай. Чау-чау є однією з найдавніших порід собак. На китайському барельєфі 150-го року до нашої ери зображений мисливський собака, зовні схожий саме на цю породу. Пізніше чау-чау стали використовуватися як собаки для полювання, оленярства, охорони і навіть як їздові. Йдеться на сайті Вікіпедії. Перший опис чау-чау привіз до Європи італійський мандрівник Марко Поло, який прожив довгий час у Тибеті. Через закритість китайської держави від зовнішнього світу наступного разу звістки про чау-чау прийшли в Європу лише у 1785 року з книги Гільберта Уайта про природознавство. Як зазначається на сайті Pesty, перші чау-чау з'явилися в Англії в 1830-х роках. Тоді на них звернули увагу англійські заводчики собак, які зайнялися поліпшенням цієї породи. Гордий і величний чау-чау, якого ми бачимо сьогодні, це більше продукт того, що зробили з чау-чау в Англії, ніж стародавні китайські чау. Нині ця порода є декоративною. Починалося все дуже давно з мрії. Коли вперше зустріли собаку такої породи, напевно, закохались у зовнішній вигляд, у те, який він був схожий на Соліка. Ну, такий весь поважний, весь з почуттям власної гідності. От з того моменту пройшло, напевно, ще років 15, коли в нас з'явився будинок, коли в нас підросла дитина, і коли ми вирішили, що нам потрібна собака. Ну, собака насправді була куплена дитині, але ми знали, що це буде наша собака, тому що я дуже великий противник того, щоб купувати собаку в подарунок. От. Ну, коли ми стали готові до появи собаки, те, яка в нас буде порода, це не, просто не обсуждалось. Ми шукали зразу чау-чау. У нас на той момент з'явився чау-чау на ім'я Цезар. От, його вже, на жаль, немає в живих. Це вже було досить давно. От, і з тої пори ми вирішили, що це наша порода. Ми можемо з ними існувати і з ними добре жити. На передньому плані це Соляріс. Йому 8,5 років. Біля нього лежить Мія. Їй буде 3 скоро. Оце от зі мною сидить дівчинка на ім'я Бава Забава. От, і її брат Барвінчик. Це Сінечка, сенсація наша, їхня бабуся. Тобто ви бачите тут 3 покоління собак. От, 3 собаки наші, цуценята, вже мають своїх господарів, але ще деякий час будуть жити з нами. Як і будь-яка собака, вихована має бути соціалізована, привчена до гігієни, до порядку, привчена до людей, до інших тварин. Скажем так, собака чау-чау, вона більше така сімейна собака, і до інших людей вона відноситься так з насторогою, скажем так. В сім'ї це дуже такий хороший медведик, любляча собака, але до посторонніх людей вона все-таки досить прохолодно відноситься. Тому її до цього потрібно привчити з такого цуценячого віку. Собака навчається, але має дуже незалежний власний характер. Тобто це більше собака схожа на кота. Коти теж розумні, але вони собі на умі. Ну, це щось схоже. Барвінчика, дай 5. Дай 5. Дай 5. Дай 5. Вони, скажімо, їхня ласка і любов ніколи не проявляється бурно. От, там, якщо вже він помахує хвостиком трошки, це вже такий аналог, якби лабрадор в тебе на шиї сидів. От, це десь приблизно так само. Вони її десь вони там ховають. Емоції трошки така, от собака сама в собі. Якщо собаку любиш, це все одно твій член сім'ї, і ти його сприймаєш, напевно, з його достоїнствами і недостатками. От, десь щось тобі важче, десь щось легше. Ну, важко сказати. Тобто, ну, це робота, звичайно, важка робота, але якщо ти це любиш, то воно тобі йде в задоволенні. Оскільки в нас власне подвір'я, і вони можуть собі комфортно вибирати місце, де їм подобається. Можуть в будинку у нас досить прохолодно, можуть на вулиці. І головне їх просто не гуляти в жару.
не давати їх перегріватися. Так вони себе, якщо вони нічого не роблять, вони і не нагріваються. Довга шерсть виступає як термос, тому вони не перегріються, якщо вони не будуть там активно бігати. Звичайно, що шерсть потребує догляду. Тобто її потрібно, є періоди линьки, які у дівчаток більш виражені, у хлопців вони таки більш зглажена. От при цьому треба вичісувати якби відмершу шерсть. Дуже часте питання, чи потрібно стригти собаку. Взагалі не потрібно. Потрібна стрижка з гігієнічною метою. Тобто забрати довшу шерсть, забрати між пальчиками шерсть, ну, привести просто до такого до ладу і все. А зістригати повністю шерсть чау-чау не потрібно. Ну, собака – це ж завжди радість. Це компаньйон, ну, скажімо, на досить довгі роки. От. Собака буде жити з вами 10, можливо, 15 років, як кому. Якщо ви полюбляєте довгі піші прогулки, особливо зимою, це ваша собака. От. Якщо ви любите спілкуватися з кимось, хто буде, не буде з тобою, скажімо, сперечатися, просто рікувати, ви можете заводити таку собаку. Це собака більш для дорослих людей, скажімо так, і для дорослих дітей. От. Тому що собаки, звичайно, терплять маленьких діток, вони дозволяють, але все-таки терплять, а не люблять, щоб це не така активна собака. Ну, для тих, хто хоче завести собаку, будь-яку собаку, це перш за все відповідальність.